Сергійці, вставай, не будь байдужим! Сергійці, вставай, не будь! В країні встановлюється диктатура! Конституційний лад повалено! Києві цей дворож загиб! Thank you.
Фестивалю «Мала на Кучерницях» становить 100 тисяч гривень. Команда, яка зайняла перше місце, отримує 50 тисяч гривень. Не будь байдужим! Чернівці, вставай! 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 Не будь байдужим! Ти що, як ці суки ходять? Yeah.